Чим Угорщина на стороні Росії? Угорщина, яка стала об'єктом прямого вторгнення у 1956-му, сьогодні підтримує того, хто прагне відродити свого окупанта. Що спільного між Італією та Україною? Гляньмо на свій півострів Крим. Що там стоїть на березі в Судаку, Балаклаві чи Феодосії? Генуезькі фортеці. Ну а де знаходиться Генуя? Правильно, в Італії. І який наш найдивніший сусід? Словаччина – дуже особлива держава, найстарша з усіх слов'янських держав, якої насправді не існувало на європейській мапі аж до 1939 року. Це брати Капранови – блогери, письменники, громадські діячі. Віталій та Дмитро завітали до Дніпра. У філармонії презентували нову книгу «Сучасна Європа. Український погляд». Зібралося чимало людей. Дитина захоплюється виданнями цих науковців, так вона вчиться в школі, вивчає інформацію саме по його каналу, пишуть професійно, докладають простою мовою, якби так сказати. Я не знаток історії, але мені зрозуміло те, як вони доносять її. Чому Україна – це Європа? Як ті чи інші події впливали на нашу державу? Усе це у новій книзі братів Капранових. Історія людства, історія Європи – це історія комунікацій. Це історія, не історія воєн, а історія торгівлі, обміну інформаційного, там, не знаю, спільних якихось дій, але зовсім не історія воєн. Тому що саме комунікація робить людину сильнішою. Не камінь і не ракета, а вміння разом вирішувати проблеми. 48 розворотів. На кожному окремий період з історії. І навіть є комікси. На презентації брати Капранови розповідали про нове видання. Жартували. Ще одна перевага є, якої більшості у вас нема. У нас завжди є слухач. Йому можна почитати текст, якщо він засинає, значить, що то не так. Давали невеличкі уроки з історії. Історія – це факти. Запам'ятати всі факти абсолютно неможливо. Якщо хтось вам скаже, що він знає всі факти з історії навіть України, навіть власного міста, не вірте, бреше. А в перерві між дискусіями співали сатирично перероблені радянські пісні. А у ставках і річках годують окуні, танкісти, Сусурійська, кадировці. Це круто, коли можеш пісні свого ворога або часів СССР, можна так сказати, і що їх перероблюють і роблять з цього патріотичні українські пісні. Місце для презентації обрано не випадково, кажуть брати Капранови. Поєднати музику та книги вони мріяли вже 20 років. Книжка – це велетенський потенціал саме для використання от в таких от публічних заходах. А чомусь вважають, що вона повинна бути в бібліотеці. І от ми мріємо давним-давно, щоб прийшли до нас якісь театрали чи філармоністи і сказали, хлопці, давайте разом зробимо із книжки шоу. Після закінчення презентації нової книги кожен охочий міг поставити запитання братам Капрановим, сфотографуватись і придбати їхні видання з автографом. Олександр Мірошенчев, Ілля Конов, Open News, телеканал «Відкритий».